Що ж, шановні глядачі, вболівальники, продовжуємо. Восьмий тур. Степаненко розпочинає атаку команди Крила Донбасу. Йде передача на територію, в один дотик намагався на Панайотова, але голкіпер команди. Банніков Мартинюк, Банніков на Степаненка. Степаненко на Бенюка, Бенюк пробиває. Клименко. Панайотов на Лося, Лось на Панайотова. Панайотов Юрій закидає вперед на Лося, Лось перекидає Клименка і забиває чудовий гол. 14 номер Макс. Панайотов на Лося, Лось на Панайотова. Панайотов. Панайотов пробиває і Клименко буде волити м'яч в гру. Віддає передачу. Лось чудово зараз зіграв на випередження. Намагався поміж ноги Клименко. Банікова. Банніков далі на Панайотова. Панайотова пресингує Гриценко. Бартинюк переховує. Гриценко пробиває і забиває. І рахунок зрівнюється у нас. 1-1. Банікова. Банніков далі на Панайотова. Панайотова пресингує. Переження Степаненко. Закидає вперед на Беднюка і чудово грає Гриценко. Знімає головою. Дальше на тепер. Невдало. Гайдук пробиває і Степаненко вибиває м'яч на кутовий. Петеря на Степаненка. Степаненко на Банніков, Банніков на Лося, Лось на Тетерю. Тетеря пробиває і голкіпер вилучає м'яч. Але скористався цією можливістю. Тепер Пантерка відкриває до баса. Панайотов пробиває і Клименко вбиває м'яч. Гайдук. Степаненко на Тетерю. І помиляється Тетеря і Гриценко пробиває. Степаненко дає на Панайотова. Панайотов пробиває і вилучає поворот. Йотов намагався пройти, помиляється, Гриценко перехоплює, йде передача на Романова. Романов пробиває і влучає поворотах і забиває. Панайотов намагався пройти, помиляється, Гриценко перехоплює. Гриценко. Стріляє м'яч. Віддав. Сам Олександр Банніков буде пробивати. Пробиває і забиває. Чудово. Рахунок стає 2-2. Сам Олександр Банніков буде пробивати. А Степаненко. Обігрує, пробиває, йде, влучає в Гриценка. Айотова, Панайотов на Банікова, чудово, зараз комбінує, грає ціклі Донбасу, пробиває, Банніков м'яч проходить. Гайдук забиває, чудові. Все ж таки м'яч, хто здавав, що забиває, але влучає по воротах і не забиває Лось. Гарно буде назад Беднюк на Лося. Ось підскінку Банніков пробиває м'яч на Тетеря на Панайотова. Панайотов помиляється час передачі. Гриценко порожні ворота пробиває. І Степаненко заважає, але поправляє. І рахунок стає 3-2 на користь команди Блек. Тетеря на Панайотова. Панайотов помиляється час передачі. Гриценко. Степаненко. Банніков.
Степаненко. Забиває Степаненко і зрівнює рахунок матчу на останній секундах. Степаненко. Блокує до Степаненко. Матч, передаємо Тетеря, на Беднюка є шанс, Віктора пробиває і рушає Клименка. Втрачає Бедню. Там останні секунди, Клименко вбиває і все, назвучить фінальна сирена. 3-3 рахунок матчу.